Королівська гра «Слото Кінг» почалась. Кредит замість допомоги і конфіскація активів РФ. Стали відомі нові деталі пропозиції Джонсона щодо підтримки України. Принаймні, повідомляє їх нам The Wall Street Journal. ЗМІ стали відомі деякі подробиці про зміни, які спікер Палати представників США Майк Джонсон, який не знає, що він до розумних чи до гарних, і якого я навіть боюся уявити, він, напевно, навіть чим поснідати і зуби почистити 3 години наважується з самого ранку не спить. Майк Джонсон все не знає, як же то так запропонувати, щоб і Трампа не образити, і може і Путіна не образити, і бути ніби і хорошим. І місце спікера Палати представників Конгресу США теж втратити не хочеться. За ним по коридорах бігає Марджорі Тейлор Грін і все хоче його кудись знести. Майк Джонсон запропонує внести до законопроєкту про допомогу Україні наступні зміни. Про них нам повідомляє The Wall Street Journal. Зокрема, нагадує, що Джонсон обіцяв поставити питання щодо допомоги Україні на голосування в Палаті представників невдовзі після того, як Конгрес повернеться з великодних канікул найближчими днями, а це вже завтра. Але те, який вигляд матиме законопроєкт і хто його підтримає, і досі залишається невирішеним. Просто таємниця під 7 замками Джонсона, куди він ходить до свого королівства з зеркал, стоїть перед ними, дивиться і думає, що робить? Через розбіжності серед республіканців і демократів, власне, виникає ось це відтермінування, на секундочку, з 20 жовтня. Спікер висунув кілька політичних пропозицій: конвертувати частину допомоги Україні у кредит, конфіскувати заморожені російські активи для фінансування відновлення України і скасувати мораторій адміністрації президента США Джо Байдена на нові проєкти з експорту скрапленого природного газу. Але подробиць мало. Деякі законодавці від республіканської партії, які брали участь в обговоренні пакету, кажуть, що вони не бачили остаточного тексту законопроєкту досі. Серед так званих інновацій, які пропонує Джонсон, то є додати до пакету допомоги Україні від Палати представників закон про РЕПО. Це двопартійний закон, який дасть можливість використовувати мільярди доларів із заморожених резервів Російського центрального банку для оплати допомоги Україні, зазначають у статті. Джонсон також розглядає можливість розділення допомоги Україні, допомоги Ізраїлю, щоб законодавці могли голосувати щодо кожного елементу окремо. Це могло б максимізувати кількість голосів демократів за Україну, на частку якої припадає, нагадаю, 60 та майже 61 мільярд доларів із пакету допомоги. Водночас, даючи змогу деяким республіканцям проголосувати за допомогу Ізраїлю, навіть якщо вони не підтримують збільшення допомоги для України. Опитування засвідчують, що дедалі більше виборців республіканців вважають, що штати роблять і так занадто багато для України. Водночас багато представників республіканської партії виступають за те, щоб допомогу передали, і вони стають дедалі більш стурбовані, оскільки в українців закінчуються боєприпаси і інша військова техніка. Йдеться в статті Wall Street Journal. Окей, давайте вже в кредит. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський вважає, що Конгрес США все-таки виділить додаткову допомогу Україні. Водночас наша держава погодилася би і на кошти в кредит за відсутності інших варіантів. Про це президент сказав днями в інтерв'ю в ефірі телемарафону. Зеленський висловив сподівання, що позитивне голосування Конгресу США відбудеться, і назвав американську допомогу критичною в будь-якому випадку. На жаль, ми заручники того, що це є виборчий процес у США. Ми теж це усвідомлюємо, вдячні за попередню допомогу. Але от пан Джонсон все-таки вагається. Тим не менш, Зеленський вірить, працює і сподівається, що розум все ж таки переможе, і ми отримаємо відповідну допомогу, сказав він. Що дійсно переможе в Джонсоні, я навіть і не знаю. Водночас президент заявив, що Україна погодилася б і отримати кошти від Сполучених Штатів Америки в кредит. Один сенатор нещодавно був і каже: чи ти погодишся на кредитні гроші, питає він Зеленського. А які є варіанти, перепитує той. Він каже, якщо тобі скажуть, що гроші кредитні або ти не отримаєш, то Зеленський скаже, а для чого ці вибори, якщо немає ніякого вибору. Тому ми погодимося на будь-який варіант. Більше того, якби сьогодні Україні запропонували дати в кредит гроші або безкоштовно все через рік, то ми б сказали тільки сьогодні. Наш вибір один – вижити і перемогти. Ми це пробуємо робити різними шляхами. І важливо, чим швидше, тим краще, зазначив Зеленський. Про ту інфекцію, про яку я говорила з усіма гостями. Голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер вважає, що російська пропаганда проникла в стіни законодавчого органу штатів, оскільки члени Конгресу поширюють хибні повідомлення про війну Росії. Про це повідомляє, як бачите, видання The Hill. Тернер сказав, що погоджується з конгресменом Майклом Макколом, головою комітету у закордонних справах Палати представників, який зауважив, що російська пропаганда, на жаль, потрапила до Сполучених Штатів і інфікувала значну частину бази моєї партії. Оце абсолютна правда, сказав Тернер в інтерв'ю CNN. Ми бачимо, що Росія намагається замаскувати повідомлення, які є антиукраїнськими та проросійськими, деякі з яких ми навіть чуємо в Палаті представників, додав конгресмен.
Я маю на увазі, що сьогодні є члени Конгресу, які все ще неправильно кажуть, що цей конфлікт між Росією та Україною пов'язаний з НАТО, що, звісно, не так, сказав Тернер. Путін дуже чітко дав зрозуміти, як публічно, так і своєму власному населенню, що він вважає, що це конфлікт набагато ширших претензій Росії на Східну Європу, включаючи претензію на всю територію України, як Росії, додав конгресмен. Тернер зауважив, що пропаганда ускладнює передачу допомоги Україні, не лише коливання Джонсона, та чітке уявлення про боротьбу між демократією і авторитаризмом на тлі багатомісячної з 20 жовтня, нагадаю, суперечки у Конгресі. Спікер Палати представників Джонсон анонсував, що пакет допомоги Україні включатиме деякі важливі нововведення. Серед них і ось це можливе виділення допомоги в кредит. Очікується, що вже завтра, після свого повернення з чергової перерви, не вміють люди працювати. Джонсон розкриє деталі проєкту щодо допомоги Україні, який вважатиме прийнятним для республіканців, і нарешті буде схвалений в обох палатах. Однак суперечки між республіканцями у Палаті представників можуть призвести до того, що довгоочікуване рішення про фінансування на підтримку України та інших союзників знову відкладеться. Не відкладають терористичну авторитарну співпрацю один з одним представники ось цієї авторитарної осі зла, які формуються, як каже генсек НАТО Єнс Столтенберг, що по суті зараз альянс авторитарних держав, про що багато говорять про вісь зла. Вона дійсно продовжує набирати оберти, так розширятися, товстішати, знаєте, в своїх таких імперіалістичних, терористичних амбіціях. Лавров припхався на переговори до Китаю на фоні проблем із банківськими платежами. По гроші приїхав і, очевидно, по благання якоїсь допомоги. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров перебуватиме із візитом у Китаї 8 та 9 квітня і проведе переговори з очільником МЗС КНР Ван І. Раніше російське зовнішньополітичне відомство, як бачите, повідомило, що голови зовнішньополітичних відомств обговорять широке коло питань двосторонньої співпраці, а також взаємодії на міжнародній арені з акцентом на спільну роботу в ООН, БРІКС, ШОС, Групі 20, АТЕС та інших багатосторонніх механізмах та форумах. Міністри обміняються думками щодо ситуації в Україні та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Ну, принаймні, це публічна частина цього російсько-китайського айсбергу. Це перший візит Лаврова до Китаю після того, як у російських імпортерів, нагадаю, почалися проблеми з фінансовими організаціями КНР. Китайські банки почали масово запитувати у відправників платежів з Росії інформацію про кінцеві цілі використання продукції, за яку перераховуються гроші, та про її кінцевих користувачів. Підхід буває різним. У питанні про кінцевих користувачів деякі банки та відділення задовольняються поясненням, чи товар буде перепроданий, а якщо так, що він використовуватиметься в цивільних, а не військових цілях. Інші ж вимагають надати назву та види діяльності кінцевого одержувача. Випливає з тих повідомлень 9 імпортерів, які отримали такі вимоги цього тижня. І головне, у половини імпортерів просять гарантувати, що кінцевий одержувач ніяк не пов'язаний із російською окупаційною армією чи військово-промисловим комплексом. Це зазначають співрозмовники російського незалежного видання The Moscow Times.